21 жовтня чернігівські дзюдоїсти зібрали прес-конференцію, аби повідомити приємні новини. Так, 13 жовтня в Ужгороді представники Чернігівщини вибороли друге командне місце. На чемпіонаті України серед дзюдо кадети до 17 років, і в нас є вже і призери, і переможці. Це і Дусь Кристина, Козакова Анна, Єлизавета Шевченка. Серед дорослих, ну це вже такі більш титуловані, правильно, це вже дівчата, які показують і підкріплюють свої результати. Наташа Смаль, вітаємо. Це очікувано або не очікувано, вже нехай суперники самі визначаються, так? Але це дуже приємно. Це Гребеножка Юлія, також вітаємо, Бойко Марія. Якщо підтримати практично цей рік, відпрацювали дуже добре, практично однією групою, не область, а практически одной группы. Мы второе командное место по женщинам после Киева, естественно, там, где собираются все интернаты, там и т.д. Вот. И пятое – общекомандное. Підопічна тренерів Катерини Рубіс та Олександра Маркіна Христина Дусь неочікувано для себе здобула перше місце на чемпіонаті України з дзюдо. Я взагалі не думала, що можу стати чемпіонкою України. Ну, коли я становилась призеркою і на цих соревнованиях я стала чемпіонкою, я в себе повірила. Я то, що я можу ще краще і ще більше. Своїми емоціями від участі у змаганнях поділилась ще одна юна спортсменка – десятикласниця Єлизавета Шевченко. На змаганнях вона провела 4 зустрічі. Я дуже рада, що мені випала честь поїхати на чемпіонат України. Я там стала третьою, зайняла бронзове місце. Думаю, що мені к побіді, к чемпіонству не хватило все-таки уверенності в себе. Но дальше результат будет лучше. Я хочу сказать спасибо тренерам, то, что они со мной занимаются, работают. И очень приятно, когда они верят в тебя больше, чем ты в себя. Серед учасників прес-конференції і Аліна Дуженко, переможниця чемпіонату світу сумо. Це її перший виступ у статусі мами, говорить спортсменка. До тренувань вона повернулася через 3 місяці після пологів. Серйозно налаштована на високі результати. Я 8-й раз стала чемпіонкою міра, весь до 65 кілограм. Значит, был тайфун в субботу, передавали в Японию, но, слава богу, он нас обошел, именно Осаку. Был такой дождь средний целый день, соревнования перенесли только на воскресенье, даже были 2 дня быть, но был 1 день, было 3 ковра, вернее, 3 дахё. Финальные встречи за выход в финал мы боролись уже на 1 дахё, на среднем, там, где была яхата, все красиво. Боролися 4 встречі. У командному заліку у Японії команда збірної країни посіла перше місце, обійшовши росіян та господарів. Планами на наступний спортивний рік поділився президент Федерації дзюдо Чернігівської області Олександр Крива. Тут як налицо хороше взаємодійство тренерського составу, яке 90% дає результату, городських спортивних властей, в нашому ліце директора школи. Тобто, якщо є тренерський состав, є нормальні умови для заняття спортом, да, як от говорили тренера, інвентар є, хороше приміщення відремонтовано, вот, і хороші чесні відносини, то є результат. Нет этого, нет результата. Поэтому я надеюсь, что у нас и в дальнейшем будет хорошее сотрудничество всех нас вместе, и у нас будет хороший результат. Ну и хотелось бы выразить надежду, что у нас на следующую Олимпиаду кто-нибудь из наших девушек попадет в сборник. Загалом усі тренери відзначили, що дівчата-дзюдоїстки більш відповідально ставляться до тренувального процесу, ніж хлопці. А також подякували Наталі Смаль за те, що своїми перемогами подає гарний приклад для своїх наступниць і не полишає спорт та Чернігів. Нещодавно Наталія виборола перше місце на чемпіонаті України з дзюдо серед дорослих. Майже 150 гуртківців Чернігівського центру туристсько-оздоровчої та виховної роботи з дітьми та молоддю взяли участь у змаганнях з техніки пішохідного туризму, які проходили на спеціально обладнаному полігоні у регіонально-ландшафтному парку Ялівщина. Для випробувань передбачено класичний набір туристичних перешкод. В кожній команді по 3 учасників відповідно до вікових категорій. Дівчата Саша, Маша і Настя у таких змаганнях беруть участь уже вп'яте. Як перемогти, добре знають. Треба проходити етапи, які ви можете пройти фізично і на яких багато балів дають. І тоді буде багато балів, победите. А не йти на етапи, які складні, і ви їх не пройдете. Да, также желательно не ходить на этапы, где возможно получить очень много разных, как это называется, штрафов, да. Например, жерди или с карабинами тоже иногда бывает, не защипнул или еще что-то такое. И мы сразу всегда ходим на залазить наверх, а потом слетать.
Старші гуртківці пильнують на кожному з 8 туристичних етапів, дають поради і допомагають молодшим друзям. Найлегше все, якщо робити все правильно. Якщо спішити і робити все погано, то нічого гарного не вийде. А якщо трішки часу згаяти, але все зробити добре, то засчитають більше балів. Якщо діти раніше готувалися, вчили, як в'язати ці вузли, то це досить легко. І я думаю, дітям цікаво перевірити свої, так би мовити, навички. Серед присутніх Сашко, який разом з командою туристичного центру щойно побував у Карпатах, зізнається, мандрівка дуже сподобалась. Коли забираєшся на гору, так віди Карпат відкриваються. На канікулах на цих ми вибрали такий маршрут по Закарпаттю. Це називається Мараморський масив. Це дуже гарний, він такий дикуватий, скелястий на кордоні прямо з Румунією. Ми йшли прямо по кордоні Румунії цей. І ми піднялись на найвищу точку цього машину. Це масив Піп-Іван Мармарорський, 1938 метрів над рівнем моря. І ще треба сказати, що була нереально крута погода. Такої погоди, як хожу в Карпати, ну, може, років 30. Я перший раз бачив таку красу. За умовами, змагання тривають протягом 40 хвилин. За цей час команди повинні набрати максимум балів і мінімум штрафів. Діти самі обирають, які перешкоди їм потрібно здолати. Більшості учасникам, з якими ми поспілкувались, дуже подобаються змагання та екстремальні види спорту в цілому. Чернігівські кікбоксери повернулися з чемпіонату світу з кікбоксингу, який проходив з 14 по 19 жовтня в Ірландії, чемпіонами світу. На рахунку наших хлопців – 3 золоті, срібні та бронзові медалі. Зараз через спорт Україну більше знають в позитивному напрямку, чим через політику або економіку. Тому більшість спортсменів дійсно не завдяки там гарним умовам або фінансуванню, а всупереч цьому і навіть іноді показує такі високі результати. Сергій Кужельний, Міша Ярко – це є вихованці нашої спортивної школи «Україна», Роман Власенко – це вже взагалі така мегазірка в цьому виді спорту. І я знаю, що була б, напевно, золота медаль, якщо б не травма. Тренери спортсменів говорять, що переліт дався їм нелегко. Хлопці набрали по 1-1,5 зайвих кілограмів, які довелося зганяти тренуваннями. Попри дощ і велику вологість повітря, вони влаштовували щоденні пробіжки і до змагань увійшли у свою вагову категорію. Ребята, виходя на соревнования, виходя на бой, немножко нервничали. Ну, у нас хорошо, що були наші титулованные спортсмены – это Роман Власенко, который 9 раз выигрывал чемпионат мира, и Сергей Лысюк, который такое же количество раз выигрывал чемпионат мира. Поэтому молодые ребята больше равнения смотрели на своих старших товарищей. Единственное, конечно, то, что ребята получили травмы. У Сергея как раз сейчас идет операция, перелом там, кисти, там, этот самый, а у Романа перелом ребра. В третьем раунде немножко подустал, это касаясь боя уже, я сразу перешел к бою. Подустал, может где-то наткнулся на колено, и у меня треснуло ребро. Ну, я довел бой до конца, мне подняли руку, значит я выиграл. Тренера говорят, молодец. Ну і так от закінчились соревнования, вже потім мене вже не пустили. Кікбоксер Сергій Кужельний завоював золоту медаль за версією ІСКА. Він скромно говорить, що це завдяки тренерам, батькам та Богу. Боровся спортсмен з кікбоксерами з України, Ямайки, Польщі, Німеччини. Сергій зізнається, що рівень підготовки усіх суперників був досить високий. Саме головне – це упорний труд, яким ми йшли цей рік. Тренування, збори. Ну і результат оставався, ну, якби нам наша задача була просто вийти і показати, хто ми там з нашого розбитого залу, який ми зараз приводимо в порядок. Ну от ми вийшли, показали, на що ми способні. Хто-то ціною травми, хто-то ціною жажди цієї перемоги. Ну, так и получилось. Эти ребята уже вот заслуженные мастера спорта. У нас целое это Власенко, это Сережа Лысюк.
это шрам Сережа. И за ними вот уже подрастает Михаил Ярко, Сережа Кужельный. А за ними уже идут вот Лихина, там Кривоус Егор, Кривоус Никита. Що є у нас зміна достойна. Завдячуючи медалям чернігівських кікбоксерів, у загальному заліку Україна посіла друге місце на чемпіонаті світу з кікбоксингу 2019.